Закликалися прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Надихалися чому? Тому що він зараз нам дуже допомагає нашій країні, оказує велику підтримку, і вирішили на честь цієї особистості, постаті зробити такий десерт. Цей круасан наш надихався класичним англійським яблучним пирогом. Він складається з листового тіста, яке ми саме робимо, потім ванільний заварний крем, а також печене яблуко з корицею. І зверху кладеться меренга, це бізе, плюс при подачі кладеться наше фірмове морозиво ванільне. Ось такий простий рецепт, але дуже смачно.